Пункт прийому вторсировини у підвалі зорганізував дніпрянин Олександр Гречка. Сміття чоловік збирає понад рік. Приймає його в приміщенні в одній з багатоповерхівок житломасиву Туполя. Там для кожного виду відходів облаштував спеціальні баки. Частину сміття відправляє на утилізацію, іншу – на переробку, а гроші, що заробляє на сортуванні, витрачає на благоустрій самого підвалу та під'їзду будинку. Спочатку сміття треба ретельно вимити, потім відсортувати його за видами. Так дніпрянин Олександр Гречка інструктує кожного, хто завітав до пункту вторсировини. Після цього відходи складають у спеціальні баки. Вроді би як вони не відрізняються по виду і всьому, але це різне сирьо, і воно по-різному перероблюється, і потім обратно в продукт переводиться. От кожне сирьо у нас є окремий бак, от, допустим, ПС – це полістирол, це поліпропілен, алюмінієві баночки, тетрапаки. Ідея організувати пункт прийому вторсировини виникла в Олександра рік тому. Чоловік старший по під'їзду, де саме і пустував підвал. Мешканці будинку таку ініціативу підтримали, кажуть, не тільки самі долучилися до доброї справи, а й подають приклад дітям та онукам. В мене маленький онук, йому 3 роки, і кожне утро в нас починається з бутилочки кефіру. І тому в мене цих бутилочок накопичується дуже багато. І не знаєш навіть, куди їх дівати. Ми здаємо сюди стекло, пластик, макулатуру. Це те, що люди вибрасують в мусорні баки. А так є достойне применення. Спочатку, каже Олександр, людей було небагато, та й ті не розуміли, як правильно сортувати сміття. Тепер місцеві більш обізнані, а долучилися до збору відходів не тільки мешканці цього будинку, а й жителі сусідніх. Щотижня приходить з 500 людей, які приносять не менше 400 кілограмів матеріалу. Чоловік підрахував, за рік одна сім'я може викидати до 2 тонн сміття. Якщо це все посортувати, то там буде всього лише 500 кілограм того сирья, яке не сирья, а продукта, который можно закопать, и ничего страшного не будет экологии. Да, все остальное обратно пустить в переработку. І ми немножко облегчимо життя нашої планети. Сміття тут приймають щонеділі з 10 до 12. Більшу частину відходів чоловік відправляє на утилізацію. А скло, пляшки, макулатуру та алюмінієві банки здає за гроші. На цьому заробляє понад 2000 гривень на місяць. Кошти витрачає на дрібні ремонти в під'їзді та облаштування пункту прийому вторсировини. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий».